Аби взяти участь у форумі «Інновації, інвестиції, харківські ініціативи», на Харківщину прибула велика делегація з Литви на чолі із послом Литовської Республіки в Україні. Сторони обговорили подальшу співпрацю між Литвою і Харківщиною. Губернатор області Юлія Світлична зазначила, що між Харківщиною та Литвою дуже тісні ділові відносини. Варто згадати зустріч президентів двох держав, що відбулася саме в Харківській області. А сьогодні участь литовської делегації в форумі є дуже важливою і перспективною для двох сторін. Наші підприємства зачастую іщуть нові можливості, іщуть нових партнерів, іщуть нові шляхи для того, щоб розвивати свою продукцію, для того, щоб розвивати бізнес і активність зі сторони наших міжнародних партнерів, а також бізнесу зі сторони Литви буде дуже продуктивною в цьому сенсі. Ми готові зі своєї сторони предоставити всю необхідну базу, організувати необхідні зустрічі. Харківська область славиться своїм промисловим потенціалом, агропотенціалом. Ми достатньо маємо серйозну научну і образовательну базу. Керівник області зазначила, що у представників литовського бізнесу в рамках міжнародного економічного форуму пройдуть зустрічі в торгово-промисловій палаті Харківської області. Надзвичайний повноважний посол Литовської Республіки в Україні зазначив, що бачить у Харківському регіоні партнера з великим потенціалом. Поскольку в Литве тоже около 3 миллионов жителей, то я думаю, ваша область очень подходит нам по сотрудничеству и в этом плане. Это точно. Так что очень рады видеть вас и до встречи завтра на форуме. Представники Литви нагадали, що між ними і Харківщиною є освітні зв'язки. Продовжується реабілітація харківських військовослужбовців. Тому задача на завтрашньому форумі – налагодити і бізнес-відносини. Будуть обговорені питання щодо конкретного вкладання, а також підписання договорів, які завантажать підприємства, які будуть працювати на економіку Харківщини. Маємо впевненість, що інвестиційні пропозиції, інвестиційні домовленості, які будуть обговорення на цьому форумі, нададуть можливість вкладання іноземних інвестицій, а від цього розвиток нашої території, нашого регіону. Литовська делегація має перспективи співпраці з Харківщиною у сфері медицини, енергозберігаючих технологій, освіти і туризму. Анна Почапська, Дмитро Позняков. Вечірні новини.